Про оперативну обстановку на Миколаївщині поговоримо далі. Об'єкт енергетичної інфраструктури пошкодили росіяни у Миколаївській області. Про це повідомляє місцева влада. Минулої ночі у нього поцілив російський шахет. Через це частина споживачів залишилась без світла. Ще один шахет збили минулої ночі над Очаковим. Його уламки впали на рекреаційний об'єкт, через що зайнялася пожежа. З нами на зв'язку Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Кім, вітаємо вас. Доброго ранку. Добро. Якими були наслідки сьогоднішньої ракетної атаки окупантів? Ну, загалом за два дні на Миколаївщину збили сили оборони 20 шахідів, сьогодні 8. Дійсно, там є уламки, які падали і на рекреаційний об'єкт, і на об'єкт інфраструктури. На загал вони атакують вже два дні поспіль всю Україну, в тому числі Миколаїв. Ми вчора до 8-ї переподключили там частину району, а до другої зняли всі обмеження, тобто електрику відновили в повному об'ємі. Але ми до цього готувалися з осені, в тому числі там з бізнесом, з альтернативними джерелами енергетики. Тобто ситуація не така, прям все добре і все в нас норм, але ми тримаємося, скажімо так, і те, чого намагалися досягти росіяни, не зробили, не вдалося їм. Пане Віталію, оскільки людей напередодні на Миколаївщині залишилися без світла? Зараз подивлюся, по пам'яті 1013 зараз. Якщо є час, я вам точно скажу, бо не пам'ятаю. Там графіки аварійні були на Херсонщину, то що ми транзитом були. А так, так, де це воно? Ночі. Господи. Ну, не пам'ятаю, не можу зараз знайти, але там значна частина району була без світла до 8 ранку, але основна частина 8 ранку була включена, і графіки аварійні ми ліквідували до 2 години дня. Тобто без світла люди були там з 4 ранку до 2 частини, і то по графікам світло було. Віталій, як ви оцінюєте стійкість енергетичної системи Миколаївщини, враховуючи ті пошкодження, які були завдані під час зимово-весняної терористичної кампанії росіян у 2022-2023 роках і з урахуванням того, що було після цієї кампанії зроблено, щоб стабілізувати ситуацію? На жаль, я ось саме про деталі, як вдалося відновити, як вони там що зробили, не можу розповісти. Скажу так, що ми робота, яка була по пасивної безпеці, скажімо так, виконували майже рік, тобто воно дієве. Але при цьому ми розуміємо, що воно дієво з певним відсотком. Тобто залежить більшість від наших сил оборони і наявності ППО якісного. Тому кількісні показники ми нарощуємо з точки зору, що в нас більше засобів, там, скажімо, простими засобами збивати. Але при цьому росіяни теж змінюють тактику. І нам потрібне якісне, недороге ППО для того, щоб ми могли там прям стабільно захищати. І це ж, повторюсь, це ж напад був шахідами, тому важко казати про стійкість, коли в арсеналі росіян є багато чого, що може там влучати по критичній інфраструктурі. Пане Віталію, яка зараз оперативна обстановка в тих громадах, які найбільше обстрілюють росіяни? Це Очаківська, Куцурубська громада. На щастя, в нас немає жертв, але там вони не переставали обстрілювати ці громади і вчора, і позавчора. Просто воно трохи загубилося посеред там інформації, що по всій Україні били ракетами великій кількості. Тобто немає жертв, і це слава Богу, але вони обстрілюють, продовжують і артилерія, і СЗО, і скажімо, ФПВ та ланцети. Позавчора я перевіряв фортифікацію, летіли теж ці ланцети ФПВ, тобто там лячненько, скажімо так, і на зараз. Віталію, я питав про стійкість енергосистеми для того, щоб ви розповіли секретні дані, щоб жителі Миколаєва і регіону розуміли, до чого їм ймовірно слід готуватися у майбутньому. На вашу думку, до чого? Питання в цьому, що ми є частиною єдиної системи енергетичної. Наш регіон виробляє дуже багато електрики через те, що у нас є підстанція атомна. Тобто, але воно живить же всю Україну. Тобто ми будемо, так як кожен регіон, мати електрики, якщо будемо мати, скажімо так, стійкість вся система. Так, є певні частини там області, де є там крайні, де є трансформатори та ТЕС, які можуть там привести до відключення, в нашому випадку ситуація трохи краща.
з точки зору там енергетичної там незалежності та безпеки. Але в цілому загрози існують. В цілому можемо ми там бути там певний час без світла, щоб відновитися, і для цього нам потрібно ППО. Тобто на зараз стоїмо, загадувати дуже важко, і в нас стабільно, скажімо так, зі світлом. Росія зараз поширює і ПСО про наступ, нібито наступ росіян на правий берег Херсонщини. Наскільки це далеко від реальності? Ну, дуже далеко від реальності. Це частина ІПСОшної компанії, що обстрілюють енергетичний сектор для того, щоб там свої наміри по Харкову, по Східу підтвердити. Але ми не бачимо там пересування значної кількості там, чи при принципі військових сил. Мало того, по перехватам вони самі там лячні, що ми будемо висаджуватися на їх березі, бігають там в бойової готовності, вночі в бронежилетах сплять. Тому так не поводяться люди, коли готують там якийсь марш-бросок, який неможливий, тому що вони на нашу сторону бояться переходити, в принципі. Віталій, ну, наостанок хочу вас також запитати про ще одну кампанію інформаційно-психологічного впливу на українців з боку Російської Федерації, яка стосується мобілізації, тому що і українська розвідка, і різні профільні структури неодноразово повідомляли, що Росія вже давно реалізує планову стратегію з торпетизації процесу мобілізації в Україні. Що ви зараз помічаєте, які, на вашу думку, найбільш небезпечні наративи поширює ворог? У них 5 компаній великих по різним направленостям щодо влади, щодо мобілізації, щодо особисто нашого президента. Тобто вони працюють по напрямкам давно, і епіцентр буде саме там в травні нарощування, там під кінець, мабуть, травня. І вони шукають, закидують в наше інформаційне поле. В нас воно демократичне, тобто вільні СМІ, і люди там щепляють за щось живе, і вони рефлексують. І саме ці рефлекси вони шукають для того, щоб створювати там обговорення в ці проблеми, щоб це стало ще більшою проблемою. На жаль. Тобто, але це зворотня сторона незалежних СМІ, тобто це має бути. Ми маємо з цим боротися, ми маємо думати головою і не реагувати там на заклади росіян. В них проблем набагато більше, ситуація в них погана, але в них країна більше та ресурсів більше. Але з нашої точки зору ми маємо просто бути розумнішими. Дякуємо за вашу точку зору. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і наголосив, зокрема, на тому, що станом на зараз немає жодних ознак, що росіяни мають достатні сили, щоб повторно атакувати Миколаївщину.